На світанку Зорбас підвівся на ліжку і розбудив мене. «Спиш, хазяїне?» «Чого тобі, Зорбасе?» «Мені снився сон. Чудний сон. А тому мені здається, що невдовзі нас чекає дорога. Ось послухай, яка кумедія. Начебто стоїть отут у затоці великий пароплав. Не пароплав, ціле місто. Дає гудок до відплиття. А я начебто біжу з села, щоб устигнути на нього. І тримаю в руці папугу. Прибігаю, сходжу на пароплав. Аж тут підходить капітан. «Квиток!» – кричить мені. «Скільки коштує?» – питаю я і дістаю з кишені повну жменю паперових грошей. 1000 драхам. «Ох, лихо, а 800 не буде?» – питаю його. «Ні, 1000. «Не маю я 1000, візьми оце». 1000 і ні драхми менше. А ні, то забирайся звідси швидко». Розсердився тоді і я. «Слухай, капітане», – кажу йому, – «краще візьми оці 800, поки даю, бо інакше я прокинусь, і ти нещасний, не матимеш і цих». Зорбас розреготався і додав. «Ну ти бачиш, що воно за машина така, людина. Даєш їй хліб, вино, рибу, редиску, а вона кривиться. І сміх, і сльози. Фабрика. Є у нас в голові, здається мені, таке вікно. З отих ото, в яких говорять». Раптом Зорбас підхопився з ліжка і стривожено вигукнув. «Але до чого тут папуга? Що означає папуга, який був при мені? Чи це не...» Він не встиг доказати. В халабуду влетів низенький, рудий, як диявол, задиханий гонець. Бідолашна мадам раз у раз благає: ради Бога, каже, щоб покликати лікаря, бо вона помирає. Помирає вона, бідолашна, і на вас упаде за це великий гріх». Я знітився. У тій Веремії, що вчинилася через вдову, ми зовсім забули про нашу стареньку подругу. «Дуже їй болить, нещасній», – захоплено вів далі хлопчак. «Вона кашляє так, що дім трясеться. Якийсь віслючий кашель. Бух-бух, усе село двихтить». «Не смійся, замовкни», – крикнув я, і швидко написав записку на клаптику паперу. «Бігом віднеси цю записку лікареві. І не вертайся назад, поки не побачиш, що він осідлав свою кобилу. Чуєш? Ну, хучий!» Рудий взяв папірець, запхав за пояс і побіг стежкою вгору. Зорбас уже був на ногах. Він мовчки натягав на себе одяг. «Почекай, підемо разом», – сказав я. «Нема часу, нема часу», – пробурмотів Зорбас і рушив до села. Невдовзі і я вже йшов тією ж дорогою. Ось і порожній сад удови. Біля нього, згорбившись, сидів Мімітос, лютий, мов роздратований пес. Він схуд, очі його глибоко позападали в очниці і палали страшним вогнем. Побачивши мене, він схопив камінь. «Що ти тут робиш, Мімітосе?» – запитав я, тужним поглядом дивлячись у сад. І відчув, як довкола моєї шиї обвиваються дві руки, гарячі і всесильні. Пахощі лимонного квіту і лаврової олії. Ми мовчали. У сутіні я бачив трепетний полиск її чорних очей. Сяяли її гострі сніжно-білі зуби, натерті горіховим листом. «А тобі що?» – буркнув Мімітос. «Іди собі, куди йшов? Закурити хочеш?» «Я кинув. Усі ви негідники. Всі, всі, всі!» Він замовк, важко дихаючи, ніби шукав слово і ніяк не міг знайти. «Негідники! Падлюки! Брехуни! Убивці!» І, ніби знайшов потрібне слово, схопився на ноги, заплескав у долоні і пронизливо заверещав: «Убивці! Убивці! Убивці!» І раптом затрясся від сміху. У мене стислося серце. «Твоя правда, Мімітосе, твоя правда», – промимрив я і швидко подався своєю дорогою. У вуличці край села я наткнувся на діда Анагностеса. Спершись на палицю, він уважно розглядав двох жовтих метеликів, що пурхали над весняною травою. Тепер, коли він постарів, і його вже не гризли турботи ні про землю, ні про жінку, ні про дітей, у нього з'явився час подивитися на світ. Помітивши на землі мою тінь, він підвів голову і запитав: «Здоров був. Куди так рано?» Та, побачивши моє стурбоване обличчя, не став чекати відповіді. «Поспішай, синку. Чи застанеш її живою чи ні? Ех, бідолашна!» Широке, многотрудне ліжко мадам, її вірне знаряддя праці, було витягнуте на середину тісної кімнатки, від чого в ній стало іще тісніше. Над мадам нахилився її довірений таємний радник у своєму зеленому фраку, в жовтій шапочці, з круглими злими очима, замислений і стривожений папуга. Він дивився на свою господиню, яка стогнала, лежачи на ліжку, різко повертав на бік голову, схожу на людську, і прислухався.
Ні, ні, це не був такий знайомий йому стогін пристрасті. І не оте ніжне голубине воркотання, ані сміх від лоскоту. І цей холодний рясний піт на обличчі його господині. Її ляне волосся, немите й розпатлане, прилипле до скронь. І оце важке метання на ліжку. Вперше бачив усе це папуга, тож і непокоївся. Він спробував вигукнути «Канаварро, Канаварро!», але стиснуте горло не видало ані звуку. А його сердешна господиня стогнала, і її зів'ялі повні руки сіпалися і м'яли простирадло. Вона задихалася. Була вона ненафарбована, припухла, від неї гостро тхнуло потом і плоттю, що почала розкладатися. З-під ліжка виглядали протерті, розтоптані пантофлі мадам. Від самого їхнього погляду стискалося серце. Вони завдавали більшого жалю, ніж їхня хазяйка. Зорбас, сидячи в узголов'ї хворої, дивився на пантофлі і не мав сили відірвати від них очей. Він міцно стискав губи, щоб не розплакатися. Я війшов у кімнату і став у нього за спиною, але він мене не почув. Хвора, задихаючись, хапала ротом повітря. Зорбас прудко підхопився, зняв із цвяшка в стіні капелюшок з полотняною трояндою і якось безладно і відчайдушно замахав ним над мадам, ніби хотів роздмухати вогонь у сирих дровах. Хвора злякано розплющила очі, повела ними довкола себе. Все перед нею розпливалося. І зорбас, і капелюшок з червоною трояндою. Її огортала темрява. Із землі здіймався синій дим. Він клубочився, утворюючи то роззявлені в реготі пащеки, то ноги з довгими пазурами, що підкрадалися до неї, то чорні крила. Бідолашна вп'ялася нігтями в брудну подушку, всю в плямах від сліз і слини, і голосно заволала: «Не хочу вмирати! Не хочу!» Але вже прибули дві сільські плакальниці, почувши запах смерті. Вони прослизнули в кімнату і розсілися на підлозі, спершись спиною на стіну. Папуга, побачивши їх своїм круглим оком, розсердився, витяг шию і крикнув: «Канав!» Але Зорбас люто скинув руку до клітки, і папуга проковтнув кінець слова. В цю мить знову пролунав здушений розпачливий крик: «Не хочу помирати! Не хочу!» У дверях показались двоє засмаглих безвусих парубків. Вони пильно придивлялись до хворої, задоволено переморгнулись і зникли. І враз у дворі почулося жахливе куткудакання і лопотіння крил, ніби хтось ганявся за курми. Перша плакальниця, баба мала матеня, обернулася до своєї подруги. «Бачиш, тітко Леню, бачиш, які вони? Ніяк не діждуться голодні. Поріжуть курей, щоб сьогодні кісточки обристи. Всі нероби сільські позбиралися в дворі. Так і дивись, накинуться на добро». Обернувшись до ліжка вмирущої, вона із щирою безпосередністю прошепотіла: «Умирай вже швидко, вмирай уже, щоб і ми встигли поїсти». «Як по правді», – прошамкала беззубим ротом тітка Леня, підібгавши губи. «Як по правді, то й добре роблять. Хочеш їсти – хапай, хочеш мати – крадь. А так мене повчала моя покійна мати. Ото треба хутенько проказати голосіння, щоб устигнути бодай щось укинути в рота, прихопити якийсь клубочок, пом'янути душу. У неї ж таки ні дітей, ні собаки. То хто ж їстиме її курей та кролів? Хто питиме вино? До кого перейдуть її клубки, гребені, цукерки? Ех, що тобі казати, люба моя пані Маламатеню, хай Бог мені простить, але мене так і тягне хапати все, що під руку попаде». «Чекай, безбожне це така, не поспішай», – мовила пані Маламатеня і вхопила подругу за руку. «Те саме і Богу, і в мене на думці, але спершу нехай вона спустить дух». Тим часом бідолашна мадам Ортанс кволою рукою вперто мацала під подушкою, щось шукала. Ще тоді, коли захворіла і відчула недобре, вона добула із скрині розп'яття з білої блискучої кості і сховала його в узголов'ї. Багато років вона зовсім не згадувала про нього, і воно лежало між її подертими сорочками та шовковим ганчір'ям на дні скрині. Ніби Христос був якимось ліком, що ми його вживаємо лише при тяжкій хворобі. А поки ми живі й здорові, поки їмо, п'ємо і кохаємось, він нам ні до чого. Нарешті мадам добула з-під подушки костяного Христоса і притиснула його до своїх зів'ялих, обвислих грудей. «Христосику мій,
Христосику мій!» Любострасно шепотіла вона, цілуючи свого останнього коханця. У мішанині французьких і грецьких слів перепліталися ніжність і пристрасть. Папуга, прислухаючись до своєї господині, відчув зміну в її голосі. Пригадав колишні всеношні. Радісно стрепенувся і хрипко прокричав, як півень, що вітає сонце. «Канаварро! Канаварро!» Цього разу Зорбас навіть не ворухнувся, щоб заткнути йому рота. З глибоким жалем дивився він, як плаче жінка, цілуючи розп'ятого бога. І як розливається по її виснаженому, мокрому від сліз обличчю, несподівана втіха. Відчинилися двері, і ввійшов на шпиньках, тримаючи шапку в руці, дід Анагностис. Він підступив до хворої, схилив голову і уклонився. «Прости мені, мадамо», – мовив він, – «прости мені, і нехай тебе Бог простить. Якщо у мене колись вихопилось недобре слово, то ми ж люди, прости мені». Але мадама тепер лежала спокійно, поринувши в невимовне блаженство, і не чула діда Анагностиса. Кудись відступило все, що гнітило її. Самотня старість, убогість, приниження, гіркі вечори, коли вона, сидячи одна одним на своєму порозі, плела бавовняні сільські панчохи, ніби якась звичайна літня жіночка. Вона, парижанка, спокусниця з грайливими очима, які ставили на коліна чотири великі держави, і якій салютували чотири великі ескадри. Ясно-синє море, білопінні хвилі, танцюють плавучі залізні фортеці, майорять барвисті прапори на реях. Смажиться повняче повітря смачним духом. Смажиться барабулька на решітках. Подаються заморожені плоди в кришталевому посуді. Корок із пляшки шампанського б'є в залізну стелю броненосця. Чорні, каштанові, сиві, русяві бороди. Чотири різні запахи. Одеколон, фіалка, мускус, амбра. Двері залізної каюти розчиняються. Опускаються важкі завіси. Загоряються електричні лампочки. Мадам Ортанс заплющує очі. Все її, багате трудами любові життя, ох, Боже мій, тривало чи не тривало, якусь мить. Вона пересідає з колін на коліна, обіймає розшиті золотом кітелі, запускає пальці в густо напахчені бороди. Хто зна, як звати цих чоловіків, вона не пам'ятає. Не пам'ятає і її папуга. Лише одного Канаваро пам'ятає, бо він був наймарнотратніший. І лише його ім'я міг вимовляти папуга. Інші ж імена були важкі для вимови, тож і вилетіли з голови. Мадам Ортанс важко зітхнула і міцно, пристрасно обійняла розп'ятого Христа. «Канаваро мій, Канаварчику мій!» Умарені шепотіла вона, притискаючи розп'яття до опалих грудей. «Вже починає зговорюватися», – пробурмотіла тітка Леньо. «Мабуть, побачила свого ангела і злякалася. Скидаймо хустки та ходімо до неї». «Та ти що, побійся, бо!» – жахнулася пані Маламатеня. «Живу будемо оплакувати». «Е, ні, пані Маламатеню», – просичала тітка Леньо. «Тобі що, байдуже до цих скринь, до її одягу, до того добра, що в крамничці, до курей та кролів у дворі. Хто вхопить, того і буде». Сказавши це, вона підхопилася на ноги. За нею кинулась і її роздратована подруга. Вони поскидали свої чорні хустки, порозпускали рідке сиве волосся і вп'ялися руками в спинку ліжка. Тітка Леньо першою подала сигнал, затягнувши тонким пронизливим голосом. Зорбас підскочив до старушенці, ухопив їх за волосся і сіпнув назад. «Замовкніть, смердючі ворони!» – проривів він. «Вона ж іще жива! Чорти б вас забрали!» «О, старий дурень!» – прогарчала пані Маламотеня, натягуючи на голову хустку. «І де ти у біса взявся? За брода!» Пронизливі крики дійшли до слуху багатостраждальної морської вовчиці – мадам Ортанс. Солодке видиво зникло. Фламандський корабель потонув. І вона знову опинилася в лабетах смерті, на своїй смердючій постелі, на краю світу.
Вона спробувала підвестися, ніби хотіла втекти, врятуватися. Та одразу ж безсило впала на спину і знову тихо, жалібно простогнала. «Не хочу помирати, не хочу». Зорбас нахилився над нею, приклав свою мозолясту ручиську до її гарячого лоба. Відгорнув з обличчя прилипле волосся, і його пташині очі налилися слізьми. «Мовчи, мовчи, серденько моє», – прошепотів він. «Я тут, я Зорбас, не бійся». І до мадам раптом повернулись видіння. Велетенським метеликом кольору морської хвилі воно вкрило усе ліжко. Вмируща схопила Зорбасове лапище. Другою рукою поволі обняла його зігнуту шию. Губи її ворухнулися. «Канаваро мій, канаварчику мій». Розп'яття сунулося з подушки, впало на підлогу, і костяний Христос відколовся від хреста. У дворі почувся чоловічий голос. «Гей ти, клади курку, кажу тобі, вода вже кипить!» Зорбас тихо зняв руку мадам Ортанс зі своєї шиї і підвівся, білий як крейда. Тильним боком долоні витер сльози і глянув на хвору, але нічого не розглядів, ніби осліп. Знову протер очі і аж тоді побачив, що її кволі розпухлі ноги витягуються, а рот кривиться. Ноги сіпнулися раз і вдруге. Простирадло сповзло на підлогу, відкривши напівголе, зарушене потом, розпухле і зжовкле тіло. З горла хворої вихопився страшний крик, ніби її різали. Потім вона враз обм'якла і затихла, з широко розплющеними, повними жаху, скляними очима. Папуга скочив на підлогу клітки, вчепився в решітку, глянув униз і побачив, як над його господинею Зорбас простягає свою величезну руку і легенько-легенько, з невимовною ніжністю, закриває їй очі. «Тепер до діла!» – відкинула копита. Радісно виснули плакальниці і кинулись до ліжка. Вони дружньо заголосили, раз у раз нахиляючись над мертвою і б'ючи себе в груди стиснутими кулаками. Поволі це монотонне журне похитування розжалоблювало їх. У серцях здіймалась прадавня туга, розривала грубу шкаралущу, і з-під неї виривався плач. Не мала ти м'якенької постелі на сім світі. Зорбас вийшов у двір. Його душили сльози, а плакати перед жінками йому було соромно. Пригадую, одного дня він сказав мені: «Я не соромлюся плакати. Ні, але тільки перед чоловіками. Ми ж чоловіки, ми ж одна братія. Який тут сором? А ось перед жінками нам завжди слід виглядати мужніми. Бо якщо й ми почнемо рюмсати, то що ж тоді буде з ними, сердешними? Світ западеться». Мадам обмили вином. Стара плакальниця відкрила скриню, дістала чисту одіж і перевдягла небіжчицю, а потім ще й вихлюпала на неї пляшечку одеколону, що знайшовся там таки у скрині. Із сусідніх садів позліталися великі зелені мухи і відклали яйця в ністрі, в кутики очей і губ мадам. Уже западали вечірні сутінки. Ближче до заходу небо залила м'яка фіалкова барва. По ній у вечірньому світлі тихо пливли червоні пухкі хмаринки з золотими торочками, безнастанно прибираючи вигляду то корабля, то лебедя, то якогось фантастичного чудовиська звати Шовку. А крізь очеретяний тин проблискувало розбурхане море. З поблизької смокви злетіли два вгодовані круки, сіли в дворі і замарширували по його кам'яних плитах. Зорбас розлютився, схопив грудку і пожбурив у них. У дальньому кутку двору сільські гультяї влаштували багатий банкет. Вони все вже обнишпорили, винесли з кухні великий стіл,
Знайшли хліб, тарілки, столові прибори. Витягли з комори сулію вина. Зварили 3 курки. І тепер веселі й голодні їли й пили, цокаючись склянками. «Упокій, Господи, її душу! Прости її грішницю! А всі її коханці, чуєте, хлопці, хай стануть янголами і понесуть її душу в рай!» «О, погляньте лишень на старого Зорбаса!» – сказав Манолакас. «Погляньте, круків ганяє! Овдовів Сердега! Давайте покличемо його, хай вип'є за упокій душі! Гей, капітане Зорбасе! Гей, земляче!» Зорбас обернувся. Накритий стіл, паруються кури, склянки наповнені вином, дужі засмаглі порубки, голови пов'язані хустками, сама безтурботна молодість. «Зорбасе, Зорбасе!» – прошепотів він сам собі. «Тримайся, покажи, на що ти здатний». Підійшовши до столу, він випив склянку вина, випив і другу, і третю, все одним духом. Потім з'їв куряче стегно. До нього зверталися, та він не відповідав, мовчки відрізаючи великі шматки і запиваючи великими ковтками, швидко і жадібно. Дивився Зорбас у бік тієї кімнати, де непорушно лежала його стара подруга, і слухав голосіння, що проривалися крізь відчинене віконце. Час від часу жалібний спів уривався, і тоді лунали крики, ніби там зчинялася сварка. Хряскали дверця та шаф, чувся важкий тупіт, щось вовтузилось, наче там боролися. І знову починалося голосіння, одноманітне, розпачливе, тонке, як дзищання бджоли. Плакальниці металися по кімнаті небіжчиці, голосили і нишпорили всюди, як знавіснілі. В одній шафці вони знайшли 5 чи 6 ложечок, трохи цукру, банку кави і коробок лукума. Тітка Леньо миттю схопила банку і кілька шматочків лукума. Баба Мала Матеня гребонула цукор і ложечки. Потім і собі взяла 2 шматочки лукума, запхала їх у рота, і тепер голосіння, продираючись крізь липучий лукум, стало глуховатим. Хай квітом тіло вкривається, яблуками стегна. У кімнату прошмигнули 2 старошенці і кинулись до скрині. Руки їхні миттю перевернули в ній усе. Ухопивши кілька хустин, зо 3 панчохи, 1 підв'язку, старошенці сховали їх у пазухи. Обернулися до небіжчиці і перехрестилися. Пані Мала Матеня побачила, як старошенці грабують скриню, і розлютилася. «Ти співай, співай, а я відійду на хвилинку, чуєш?» – крикнула вона до тітки Леню, і собі з головою пірнула у скриню. Клапті подертого атласу, виленяла синя сорочка, старезні червоні пантофлі, нова червона парасолька, зламане віяло. А на дні – трикутний адміральський капелюх. Його подарувала мадам у ті далекі часи. На самоті вона, серйозна і меланхолійна, крутилася в ньому перед дзеркалом і віддавала честь. Хтось підійшов до дверей. Старошенці відскочили від скрині, а тітка Леньо знову вчепилася в ліжко і почала бити себе в груди, пронизливо виводячи. «І гвоздики червонесенькі твою обіймуть шию». Увійшов Зорбас і поглянув на мертву жінку, яка лежала із схрещеними на грудях руками, ще й досі з оксамитовою стрічкою на шиї, тиха, спокійна, геть зжовкла, вкрита мухами. «Грудка землі», – подумав він, – «грудка землі, яка відчувала голод, сміялася і стискала в обіймах, кавалок глини, що плакав. А тепер, який диявол приводить нас у світ, який диявол забирає?» Зорба сплюнув на підлогу і сів. Наївшись і напившись, він відчув себе бадьорішим. Молодь у дворі тим часом улаштувалася до танцю. Прибув знаменитий лірник Фонур'йос. Відсунули подалі стіл. Каністри з-під гасу, корито, кошик для брудної білизни. І звільнивши місце, почали танцювати. Прийшла старшина, дядько Анагностис зі своєю довгою гачкуватою палицею у білій широкій сорочці. Кондоманольос – товстий і засмальцьований, а також учитель з великим мідним каламарем на поясі і зеленою ручкою за вухом. Бракувало тільки старого Маврандоніса. Він утік у гори, боячись суду. «Раді вас бачити, хлопці», – сказав дядько Анагностис, здійнявши руку. «Гарної вам розваги. Їжте і пийте, хай вас Бог благословить. Але не кричіть, бо то сором. Небіжчиця чує, хлопці, чує?» Кондоманольос пояснив.
Ми, значить, прийшли описати майно небіжчиці і розділити його поміж сільською біднотою. А ви що з'їли, те з'їли. Що випили, те випили. Ході. Не здумайте мені нишпорити і грабувати, нещасні, бо тоді не чувайтеся». І він грізно потряс костром. За старшиною присунув гурт простоволосих, обірваних, босих жінок. Кожна тримала згорнутий лантух під пахвою або великий кошик на спині. Підступали вони боязко, крок по кроку, мовчазно. Дід Анагностес обернувся, побачив їх і спалахнув. «Ах ви, цигани такі! Ану назад! Це що, грабувати зібралися? Ось ми тут все опишемо, а потім розділимо як слід, по справедливості, між бідними. Назад, кажу вам, якщо не хочете скуштувати дрюка!» Учитель добув з-за пояса довгастий мідний каламар, розгорнув великий аркуш паперу і попрямував до крамнички, щоб саме з неї почати опис. Але в цю мить розлігся жахливий гуркіт. Заторохтіли каністри, покотилися котушки, задзеленчали, б'ючись на череп'я, чашки. У кухні теж загремотіли каструлі, тарілки, ложки й виделки. Старий Кондоманольос кинувся до будинку, потрясаючи костором. Тільки де вже було йому змагатися? Баби, чоловіки, дітлахи вискакували з дверей, вистрибували з вікон і перевалювалися через паркан, тягнучи хто що встиг ухопити – сковорідки, каструлі, матраци, кролів. Інші знімали з завісів двері вікна і пхали їх на плечах. Мімітос і собі прихопив пару пантофлів небіжчиці, зв'язав їх шнурочком і почепив собі на шию. Здавалося, ніби мадам Ортанс осідлала була його, а потім стала невидимкою. Лише пантофлі її і видніли. Учитель насупив брови, засунув каламар знову за пояс, згорнув так і не списаний папір і, не мовивши й слова, з виразом глибоко ображеної гідності, спустився з порогу і подався геть. А бідолашний дядько Анагностес кричав і умовляв, вимахуючи палицею. «Та як же вам не соромно, хлопці? Як же вам не соромно? Адже небіжчиця чує!» «Може, піти покликати попа?» – запитав у нього Мімітос. «Та якого там попа, телепню?» – сердито крикнув Кондоманольос. «Вона ж католичка! Ти що, не бачив, як вона хрестилася? Чотирма пальцями, нечистива! Гайда, закопаємо її! Хай не смердить і не загиджує село!» «У ній вже черва завелася, і Богу!» – сказав Мімітос і перехрестився. Дядько Анагностес кивнув довгою благородною головою. «А тебе це не дивує, дурнику? Людина, аби ти знав, щойно народиться, вже повна хробаків. Просто ми їх не бачимо. А вони, як тільки почують, що ми починаємо гнити, одразу вилазять зі своїх нір, білі-білі, як оті, що в сирі». З'явилися перші зірки і зависли в повітрі, наче тремтливі дзвіночки. Вся ніч наповнилася ніжним дзвоном. Зорбас зняв клітку з папугою, що висіла над ліжком небіжчиці. Осиротілий птах злякано забився в куток. Він довго придивлявся до того, що сталося, але нічого не міг уторопати. Тому сховав голову під крило, скулився і притих. Коли Зорбас знімав клітку, папуга стрепенувся. Хотів був щось сказати. Але Зорбас виставив долоню і зупинив його, лагідно сказавши: «Мовчи, мовчи, ходімо зі мною». Потім він схилився над мертвою і довго вдивлявся в неї. Горло йому стиснуло. Він хотів був нахилитися нижче і поцілувати її, але стримався. «Ну, з Богом!» По цьому Зорбас узяв клітку і вийшов на двір. Я чекав на нього, і він одразу попрямував до мене. «Ходімо звідси!» Промовив ледь чутно і узяв мене під руку. Він здавався спокійним, але губи його тремтіли. «Цього нікому не минути», – сказав я, щоб якось розрадити його. «Оце втішив», – саркастично процідив Зорбас. «Ходімо звідси». «Чекай, зараз її виноситимуть. Треба побути. Чи ти не можеш витримати?» «Та витримаю», – глухо відповів він. Поставив клітку на землю і схрестив на грудях руки. З кімнати небіжчиці вийшли, хрестячись, простоволосі дядько Анагностес і Кондоманольос, а за ними четверо танцюристів, ще й досі з весняними троянтами за вухом. Хмільні й веселі, винесли, тримаючи за ріжки, зовнішні двері, на яких лежала небіжчиця. На деякій відстані за ними йшов лірник з лірою. Гурт підпили чоловіків, вони ще жували, та п'ять чи шість жінок з каструлею чи стільцем кожна.
Останнім ішов Мімітос, почепивши на шию потерті пантофлі. Віяв теплий вологий вітер, і море роздратувалося. Лірник звів смичок, і в теплій ночі радісно, переливчасто задзвенів його голос. «Чому ж ти, моє сонце, так рано закотилося?» «Ходімо», – сказав Зорбас. «Усе, кінець». Ми мовчки йшли вузенькими сільськими вуличками. Чорніли неосвітлені будиночки. То там гавкне собака. Шумно зітхне віл. Час від часу з повівами вітру до нас долітали веселі, дзюркотливі, ніби струмені водограю, звуки дзвіночків ліри. Ми вийшли з села і попростували на свій берег. «Зорбасе», – сказав я, аби порушити важке мовчання. «Звідки віє вітер? З півдня?» Але Зорбас ішов уперед, тримаючи клітку з папугою, як ліхтар, і не відповідав. Коли ми прийшли на берег, Зорбас обернувся. «Ти їсти хочеш, хазяїне?» «Ні, не хочу». «А спати хочеш?» «Ні». «І я не хочу». «Давай посидимо на камінні. Я в тебе дещо запитаю». Обидва ми натомилися, але й не думали спати. Нам було соромно розвіювати гіркоту цього дня, а сон здавався втечею від небезпеки. Ми посідали край берега. Зорбас поставив клітку між ногами і якийсь час мовчав. Над горою спливло страшне сузір'я, стоукий звір із закрученим хвостом. Подеколи котрась із зірок відривалася від нього і падала. Зорбас дивився на зірки, роззявивши рота, ніби бачив їх уперше. «І що то воно може бути там, у горі?» – прошепотів він. І небавом зважився нарешті заговорити до мене. «Можеш ти мені сказати, хазяїне?» – мовив він. І голос його в теплій темряві ночі пролунав зворушено й урочисто. «Можеш ти мені сказати, що це все означає? Хто його сотворив? І навіщо сотворив? А крім того, найголовніше». В голосі його почувся гнів і жах водночас. «Чому ми вмираємо?» «Не знаю, Зорбасе», – відповів я і спалахнув від сорому, ніби мене запитували про найпростіші, найбуденніші речі, а я не годен був пояснити їх. «Не знаєш!» – вигукнув Зорбас, і очі його округлилися від подиву. Так само вони округлилися і тієї ночі, коли він запитав, чи буду я танцювати, а я відповів, що не вмію. Помовчавши, він раптом вибухнув. «То нас тобі саш оті талмуди, що ти їх читаєш? Нащо ти їх читаєш? Якщо вони про це нічого не кажуть, то що ж вони кажуть?» «Вони виражають сум'яття людини, яка не може відповісти на те, про що ти питаєш, Зорбасе». «Чхав я на те сум'яття!» – крикнув Зорбас, обурено тупнувши ногами в камінь. Від несподіваного крику папуга в клітці аж підскочив. «Кадавар! Кадавар!» – загорлав він, ніби кличучи на допомогу. «Та замовкни ти!» – римнув на нього Зорбас і гупнув кулаком по клітці. Потім знову звернувся до мене. «Я хочу, щоб ти мені сказав, звідки ми приходимо і куди йдемо. Ти ось уже скільки років грієш лоба над усілякими примудростями. Вже не одну тонну паперу списав. То вже мав би до чогось доглупатись». Голос його був сповнений такої муки, що мені аж дух забило. О, якби ж то я міг відповісти йому. У глибині душі я відчував, що найвище, чого може досягти людина, не є ні знання, ні честь, ні гідність, ні звитяга, а щось інше, далеко вище, далеко героїчніше, щось на відчай душі, страх, священний жах. Що є за тим священним жахом? Туди людський розум не годен сягнути. «Не відповідаєш?» – смукою запитав Зорбас. Я спробував розтлумачити своєму другові, що таке священний жах. «Ми такі собі маленькі черв'ячки, Зорбасе, на листочку велетенського дерева. Той листочок – наша земля. А решта листя – то зірки, рух яких ти бачиш уночі. Ми повзаємо по нашому листочку, обмацуємо його стрепетом, нюхаємо. Він або пахне приємно, або смердить. Пробуємо на смак, чи годиться їсти. Стукаємо в нього, і він відлунює і стогне, як жива істота. Окремі люди, найвідважніші, досягають краю листочка. Дивляться в хаос широко відкритими очима,
прислухаються, нашорошивши вуха, і здригаються, зрозумівши, яка страхітлива прірва між ними, і вслухаються в шум, що йде від інших листків велетенського дерева. А тоді помічають, як із його коріння піднімаються соки і повнять їхні серця. І схилені отак над безодною, враз відчувають усім тілом, усією душею, як їх проймає жах. З цієї миті починається. Я зупинився. Хотів був сказати, з цієї миті починається поезія. Та мені раптом здалося, що Зорбас цього не зрозуміє. Тож я замовк. «Що починається?» – нетерпляче запитав Зорбас. «Чому ти не доказуєш?» Починається велика небезпека. Одним паморочиться в голові, і вони марять. Інші зляку силкуються знайти відповідь, яка б додала їм духу. А тому кажуть «Бог». А ще інші вдивляються в прірву за краєм листочка і спокійно, мужньо мовлять. А мені подобається. Зорбас надовго поринув у задуму, прагнучи зрозуміти мої слова. «Я», – озвався він нарешті, – «кожної миті дивлюся смерті в очі. Дивлюсь і не лякаюсь. Однак ніколи, ніколи не кажу, а мені подобається. Ні, аж ніяк мені це не подобається. Хіба я не вільний чинити, як хочу? Я з цим не згоден». Він примовк, але невдовзі знову закричав. «Ні, я не підставлю смерті шию, як баран. Не скажу, заріж мене, моя пані, щоб я потрапив до раю». Я мовчав. Зорбас обернувся і люто глянув на мене. «Хіба я не вільний чинити, як хочу?» – знову загорлав він. Я мовчав. Сказати «так» необхідності, перетворивши неминучість на власну вільну волю. Це, мабуть, єдиний шлях людини до спасіння. Я знав це, тому мовчав. Зорбас, побачивши, що я вже нічого не можу йому сказати, обережно, щоб не розбудити папугу, підняв клітку, ліг і поставив її біля своєї голови. «На добраніч, хазяїне!» – промовив. «Ході вже!» Теплий південний вітер віяв звідкись із Африки, і від його тепла наливалися плоди і овочі кріту, і груди крітянок. Я підставив йому лоб, губи, шию, і під його струменями ріс аж тріщав, наче плід мій розум. Я не міг заснути, не хотілося. В голові не було жодної думки. Я тільки відчував у теплій темряві цієї ночі, як десь глибоко в мені щось визріває. Я переживав наяву дивовижне видовище. Ясно бачив, що я перероджуюсь. Просто перед моїм зором, яскраво, відкрито, творилося те, що завжди твориться подай від нас у найтемніших закутках душі. Я сидів край берега і стежив за дивом. Поблідли зірки, небо посвітліло, і на його тлі проступили, мов окреслені тонким паром, гори, дерева і чайки. Розвиднялося. Минуло чимало днів. Дозріли злаки і посхиляли важкі від зерна голови. Цикади на маслинах перетирали повітря. Блискучі комахи повнили дзвоном гаряче сяйво дня. Море парувало. Зорбас ще вдосвіта мовчки подався нагору і заходився довершувати канатну дорогу. Незабаром уже стояли стовпи, на яких натягли канат. На канат почепили гаки. Повернувся Зорбас з роботи пізно ввечері. Геть утомлений, розпалив вогнище, зварив їсти. І ми вечеряли, намагаючись не розбурхати у собі великих демонів кохання, смерті і жаху. Не заводили мови ні про вдову, ні про мадам Ортанс, ні про Бога. Тільки мовчки вдивлялися в темну морську далечінь. Якось уранці я встав, умився,
І мені здалося, ніби так само й цілий світ устав і вмився, наче народився заново. Я пішов до села. Ліворуч непорушно лежало фіалково-синє море. Праворуч, мов військо із золотими списами, стояли жита. Я проминув смокву хазяйської доньки, укриту зеленим листям і дрібненькими плодами. Швидко, не озираючись, пройшов повз удовин сад і опинився в селі. Заїздик стояв порожній, осиротілий, зяючи темними проваллями вікон і дверей. Кімнатки стали пустками. У дворі вешталися собаки. У кімнаті небіжчиці вже не було ні ліжка, ні стільця, ні скрині. Все розікрали. Тільки в кутку лежала запилена, дірява і стоптана пантофля з червоною китицею. Вірна своїй господині, вона ще зберігала форму її ноги. Ця убога пантофля, далеко чудніша від людських душ, досі не забула рідної змученої ноги. Я забарився, тож Зорбас уже встиг розпалити вогонь і готувався куховарити. Підвівши голову і зиркнувши на мене, він умить зрозумів, звідки я повернувся. Брови його насупились. Замкнутий уже багато днів підряд, цього вечора Зорбас нарешті відкрив душу. «Всякий біль, хазяїне», – мовив він, ніби виправдовуючись. «Розтинає моє серце. Та воно все одно зростається. Навіть рубця не видно. Хоч уже геть посічене, самі затягнуті рани. Тому я й тримаюся». «Щось ти дуже швидко забув бідолашну бабуліну», – сказав я, і мій голос мимоволі прозвучав різко. Зорбас ображено сказав. «З'являється щось нове. Нові плани. Я перестаю згадувати вчорашнє. Перестаю думати про те, що буде завтра. Мене обходить лише те, що діється сьогодні, цю хвилину. Кажу собі, що ти зараз робиш, Зорбасе? Сплю. Ну то хай тобі спиться добре. Що ти зараз робиш, Зорбасе? Працюю. Ну то хай тобі працюється добре. Що ти зараз робиш, Зорбасе? Обіймаю жінку. Ну то обіймай же її добре, Зорбасе. Забудь про все. Нічого іншого нема на світі. Лише ти й вона. Тож уперед!» Він помовчав і провадив далі. «Так ось, бабуліні за все її життя ніякий Канаваро не дав стільки радості, скільки дав я, оцей самий бродяга, старий Зорбас, який стоїть перед тобою. Ти запитаєш, чому? Та тому, що всі оті Канавари, цілуючи її, тут таки, в ту саму мить, думали про свою ескадру, про Кріт, про свого царя, про свої галуни, про своїх дружин. А я забував геть усе чисто. І вона, негідниця, відчувала це. А для жінки, затям собі мудрагелю, нема більшої радості, ніж це відчуття. Справжня жінка, аби ти знав, більше радості її втіхи, яку дає сама, ніж з тої, яку дає їй чоловік». Він нахилився, підклав дров у вогнище, трохи помовчав і сказав. «Післязавтра урочисто відкриємо канатну дорогу. Я вже не ходжу по землі, я літаю у повітрі, мов би завис на блоках». «Пам'ятаєш, Зорбасе, яку приманку ти кинув мені в піреській кав'ярні, щоб я попався на твою вудку? Ти сказав, що від твоєї юшки за вуха не відтягнеш. І треба ж було тобі попасти саме на ту страву, яку я найбільше люблю. Як це ти вгадав?» Зорбас потиснув плечима. «Та хіба я знаю, хазяїне, так якось вийшло. Дивлюся, сидиш ти в кутку кав'ярні, тихенький такий, зосереджений, уструмив носа в якусь роззолочену книжечку і ловиш дрижаки. І подумалось мені, не знаю чому, що ти маєш любити юшку. Так якось вийшло, кажу ж тобі, спробуй тут розібратися, чому?» Він замовк, прислухався і сказав. «Тихо, хтось іде». Стало чути дрібний тупіт людських ніг і важке уривчасте дихання. А потім перед нами в відблисках полум'я вигулькнув простоволосий чернець у подертій рясі з розпатланою бородою й одним вусом. Від нього тхнуло гасом. «Ге-ге, ласкаво просимо, отче Захаріасе!» – вигукнув Зорбас. «Ласкаво просимо, отче Йосифе! У яку це ти халепу вскочив?» Чернець звалився на землю. Зуби його сокотіли. Зорбас нахилився до нього і підморгнув. «А вже ж!» – кивнув чернець. Зорбас радісно підстрибнув. «Вітаю, отче Захаріасе! Ну, тепер ти вже попадеш у рай. Тепер тобі його не оминути. І війдеш до нього з каністрою гасу в руці. Амінь!» Буркнув чернець і перехрестився. «То як це сталося? Коли? Розповідай!» «Явився мені, брате Канаваро, ангел Михаїл. Він і дав мені наказ. Ось як це було. Я сидів собі на кухні, лузав зелену квасолю. Двері зачинені, святі отці пішли на вечірню. Всюди глибока тиша. Я вслухався в щебетання пташок. І мені здавалося, що то янголи.
Я був спокійний. Вже все приготував заздалегідь. Тільки вичікував. Купив каністру гасу і сховав її в капличці тайної вечері на кладовищі. Хай, думаю, благословить її архангел Михаїл. Отож, лузаю собі як квасолю вчора ввечері. Думаю про рай і кажу: «Господи Ісусе, дай і мені удостоїтися Царства Небесного. Хоч би й довелось мені вічно чистити овочі по райських кухнях». Отак собі думаю, і в мене аж сльози котяться. Аж раптом чую вгорі над собою шурхіт крил. Я одразу зрозумів, що це означає, і схилив смиренно голову. І тоді наді мною пролунав голос: «Захаріасе, підведи очі, не бійся». Та я затремтів і впав на землю. А голос той знову: «Підведи очі, Захаріасе». Підвів я очі, дивлюсь, двері відчинені. А на порозі стоїть архангел Михаїл, точнісінько такий, як намальований на дверях вівтаря, в червоних сандаліях і золотому шоломі. Але замість меча в руці він тримав запалений смолоскип. «Вітаю тебе, Захаріасе», – звернувся до мене. «Я раб Божий», – відповідаю йому, – «наказуй». «Візьми цей запалений смолоскип, Господь допоможе тобі». Простяг я руку, і мені обпекло долоню, але архангел щез. Крізь відчинені двері я побачив тільки вогненний слід у небі, наче від зірки, що падає. Чернець витер піт на обличчі. Воно було геть бліде. Зуби старого цокотіли, ніби його била пропасниця. «Ну а далі?» – запитав Зорбас. «Сміливіше, отче». Тут саме вечірня скінчилася, і ченці ввійшли в трапезну. Ігумен, проходячи повз мене, дав мені ногою під зад, як собаці. Братія зареготала, а я – ні пари з уст. У повітрі ще стояв запах сірки від вогненного сліду архангела, але ніхто цього не зауважив. Братія порозсідалася в трапезній. «Захаріасе», – запитав мене трапезник, – «ти що, не їстимеш?» А я наче не чую. «Він харчується янгольським хлібом», – каже Дометіос, – «педераст». Братія знову зареготала. Я встав і подався на кладовище. Упав у ноги архангелу і раптом відчув на потилиці його важку ногу. Вона притискала мене до землі. Години минули, як одна мить. Певно, так минають години і віки у раю. Опівночі всюди тиша. Ченці поснули, я підвівся, перехрестився і поцілував ногу архангела. «Хай звершиться воля твоя», – сказав, схопив каністру, напхав у пазуху ганчір'я і вийшов. Темрява хоч в око стрель, місяць іще не зійшов. Монастир наче потонув у пекельну пітьму. Я ввійшов у двір, піднявся сходами, дістався до келії ігумена, облив двері, вікна і стіни гасом. Далі побіг до келії Дометіоса, а далі почав обливати келії одна за одною, а тоді облив і довгу галерею, як ти мені й казав. Потім пішов у церкву, взяв свічку, засвітив її від лампади Христа і підпалив монастир. Чернець замовк, важко дихаючи. Очі його палали вогнем. «Слава Богу!» – буркнув він і перехрестився. «Слава Богу!» – монастир ураз охопило полум'я. «Горіть у геєні вогнені!» – крикнув я щодуху і дременув геть. Біжу і чую, дзвони б'ють на сполох, ченці волають, а я все біжу і біжу. Почало розведнятися, сховався я в лісі і тремчу. Зійшло сонце, коли це чую, біжать лісом ченці, шукають мене. Але Господь накинув на мене темну пелену, і вони не знайшли мене. А в сутінках знову чую голос: «Спускайся на берег, швидше!» «Проведи мене, архангеле!» – крикнув я і подався далі. «Не знаю, куди йду. Архангел вів мене, являючись мені то сяйвом, то чорним птахом між деревами, то стежкою, що збігала вниз. А я поспішав чимдуж за ним, цілковито довірився йому. І ось, бачиш, з його великої ласки натрапив на тебе, брате Канаваро, врятувався». Зорбас мовчав. Все його обличчя сміялося беззвучним диявольським сміхом. Рот розтягся аж до волохатих віслючих вух. Страва саме зварилася. Він зняв її з вогню і запитав ченця: «Слухай, Захаріасе, а що воно таке, янгольський хліб?» «Дух», – відповів чернець і перехрестився. «Дух, тобто інакше кажучи, повітря. Ним ти ситий не будеш. Сідай, чоловіче Божий, поїж хліба та юшки, оговтайся. Попрацював ти добре, їж». «Я не хочу», – відповів чернець. «Не хоче Захаріас. А Йосиф? Що, Йосиф теж не хоче?» «Йосиф», – тихо мовив чернець, ніби сповіщав велику таємницю. «Проклятий Йосиф згорів, слава Богу!» «Згорів!» – зареготав Зорбас. «Як? Коли? Ти сам бачив?»
Згорів, брате Канаваро, в ту саму мить, коли я запалив свічку від лампади Христа. Я на власні очі бачив, як він вилетів з мого рота, мов чорна стрічка з вогненими літерами. Тоді я підніс до нього вогник свічки. Він скрутився, як гадюка, і згорів на попіл. І мені враз полегшало. Слава Богу! Мені здається, що я вже ступив у рай. Він підвівся, відійшов від вогнища, біля якого щойно сидів, понуривши голову, і сказав: «Піду ляжу край берега. Так мені наказано». Старий рушив берегом і зник у темряві. Я сказав Зорбасові: «Він на твоїй совісті. Якщо його знайдуть ченці, приб'ють». «Не знайдуть. Будь спокійний, хазяїне. Я в таких справах трохи розуміюся. Завтра я його побрию, перевдягну як людину і посаджу на пароплав. Не потерпай, хазяїне. Все це раз плюнути. Добре, юшка. Їж у смак людський хліб і не псуй собі крові». Зорбас їв з апетитом. Потім випив вина і витер вуса. Тепер він був у доброму гуморі. Його потягло на розмову. «Ти чув? Здох диявол, що сидів у ньому. Старий тепер спорожнів. Геть порожній, бідолаха. Тепер і він став таким, як усі». Зорбас на хвилину замислився і раптом запитав: «А чи не здається тобі, хазяїне, що той диявол був...» «Мабуть, що так», – відповів я. Старим заволоділа думка спалити монастир. От він спалив і заспокоївся. Та думка йшла від бажання їсти м'ясо і пити вино. І вона дозріла і стала другою натурою ченця. А інша натура, справжній Захаріас, не мала потреби ні в м'ясі, ні в вині. Цей Захаріас дозрівав у постах. Зорбас довго обмісковував мої слова. «Ну що ж, здається, ти маєш рацію, хазяїне», – зітхнув він. «Мабуть, і в мені сидить щонайменше з 5 дияволів». «Не бійся, Зорбасе, всі ми їх маємо. І що більше їх маємо, то краще. Аби тільки всі йшли до однієї мети, хоч і різними шляхами». Ці слова схвилювали Зорбаса. Він сперся під боріддям на коліна і замислився. «А до якої мети?» – нарешті запитав він, підвівши очі. «Хіба я знаю? Це надто складне питання, щоб я міг тобі відповісти». «А ти скажи просто, щоб я зрозумів. Досі я дозволяв своїм дияволам робити все, що вони хочуть, вибирати той шлях, який їм до вподоби. Тому одні називали мене нечесним, інші – чесним, одні – чокнутим, інші – премудрим Соломоном. А я – все це разом, навіть більше, справжній вінегрет. Тож просвіти ж мене, коли твоя ласка. Яка мета?» «Бачиш, Зорбасе, може, я й помиляюся, але мені здається, що люди є трьох сортів. Найперш це ті, котрі ставлять собі за мету прожити, як вони кажуть, своє життя. Їсти, пити, кохатися, розбагатіти, прославитись. Потім ідуть ті, які ставлять собі за мету не власне життя, а життя всіх людей. Вони усвідомлюють, що всі люди є одне ціле, і намагаються просвіщати, вчити любові, чинити якомога більше добра всім людям. І нарешті йдуть ті, які ставлять собі за мету жити життям Всесвіту. Ці вважають, що всі ми – і люди, і тварини, і рослини, і зірки – є одна й та сама сутність, що веде одну й ту саму страшну боротьбу. Яку боротьбу? Щоб матерія стала духом». Зорбас пошкріб потилицю. «Твердолобий я. Поки розкумекаю. Ех, якби ти, хазяїне, оте все, що сказав, міг пояснити в танку». Я розчаровано скривився. «Пояснити всі ці карколомні думки в танку». «Або якби ти, хазяїне, міг усе це розповісти мені, наче казку. Як Хусейн Ага. Це був старий турок, наш сусіда. Дуже старий і дуже бідний. Не мав ні жінки, ні дітей. Жив сам один. Одяг на ньому був потертий, аж світився. Але чистий. Старий сам собі і прав, і варив, і прибирав. А вечорами приходив до нас, сідав у дворі з моєю бабою та іншими старими сусідками. І плів шкарпетки. Так ось той Хусейн Ага був святий чоловік. Одного разу він посадив мене собі на коліна, поклав мені на голову свою руку, ніби благословляв мене, і сказав: «Алексісе, звірю я тобі одне мудре слово. Ти ще малий і зараз не розумієш його, а як виростеш, тоді зрозумієш. Отож слухай, мій хлопчику, Бога не можуть умістити ні 7 сфер небесних, ні 7 сфер земних, але його вміщає людське серце. Тому затям, Алексісе, хай тебе Бог береже. Затям, ніколи не завдавай рани людському серцю». Я мовчки слухав Зорбаса. Якби ж то і я міг не відкривати рота доти, доки невиразна ідея досягне своєї найвищої вершини, стане казкою. Але це під силу хіба що великому поетові або цілому народові по довгих віках німих зусиль. Зорбас підвівся.
Піду подивлюся, сказав. Що там робить наш палій? Накину на нього якусь ряднину, щоб не застудився. Та й бритву візьму, пригодиться. Він засміявся і додав. Коли люди будуть як люди, цей самий Захаріас займе місце поряд з Канарісом. Взявши ковдру і бритву, Зорбас пішов берегом. Зійшов щербатий місяць. Бліде, хворобливе світло огорнуло землю смутком. Я залишився сам біля згаслого вогнища, виважуючи Зорбасові слова, сповнені глибокого змісту. В них чулися теплий дух землі і страждання людини. Ішли ті слова із самого серця і несли в собі його тепло. А мої слова були книжні, вони йшли з розуму, зрошені хіба що краплиною крові. І якщо й мали якусь цінність, то вся вона стосувалася лише тієї краплини крові. Я лежав до лілиць і перегортав теплий попіл, коли раптом з'явився Зорбас, якийсь розгублений, сотулений. «Хазяїне», – сказав він, – «ти тільки не лякайся». Я схопився на ноги. «Чернець помер». «Помер?» Я знайшов його на одній скелі. Він лежав, освітлений місяцем. Я став перед ним на коліна і почав брити йому бороду. І ту половину вуса, що залишилася. Брию, а він ні руш. То я так захопився, що обрив йому й чуба наголо. Набрив, мабуть, співока волосся. Скрутив його в клубок. Аж тут мене сміх розібрав. «Гей, сеньоре Захаріасе!» Кричу йому і штовхаю. «Вставай, поглянь на диво Богородиці!» Та старий хоч би й поворухнувся. Я знову штовхнув його. І знову нічого. «Чи не врізав дуба бідолаха?» Думаю. Розстебнув на ньому рясу. Розкрив груди, приклав руку до серця. Тук-тук, тук-тук. Нічогісінько. Тиша. Двигун уже не працював. Розповідаючи, Зорбас оговтався. На часину смерть приголомшила його, та він швидко взяв її за горло. «Що ж нам тепер робити з ним, хазяїне? По-моєму, треба його спалити. Хлюпнеш гасу, від гасу й загинеш. Чи не так сказано в Євангелії? Сам подумай, ряса в нього засмальцьована. А тепер ще й гасом просякла. То він спалахне, мов чучело Юди, на Великий Четвер». «Роби, як знаєш», – відказав я сердито. Зорбас задумався. «Ой, біда», – озвався він згодом. «Велика біда. Якщо його підпалити, ряса спалахне, мов смолоскип. А він же, бідолаха, худий, самі кістки та шкіра. Не встигне перегоріти на попіл. Не нажив він сіромаха жиру, щоб добре розгорітися». Зорбас похилив голову і додав. «Якщо Бог існує, то невже він не міг усе це передбачити і зробити його товстим, наростити йому сала, аби ми не мали клопоту? Що ти на це скажеш?» «Не вплутуй мене в це діло, кажу тобі. Роби, що хочеш, тільки не тягни». «Найкраще було б, якби з усього цього вийшло якесь диво, щоб ченці повірили, ніби сам Бог зробився перукарем і побрив його, а потім убив, бо він напакостив у монастирі». Зорбас знову пошкріб потилицю. «Але яке таке диво? Яке диво? Ану ж, покажи, на що ти здатен, Зорбасе?» Щербатий місяць заходив. Він уже торкнувся морського обрію. Золотаво-червоний, мов розжарена мідь. Мене змагала втома, і я ліг. А коли вдосвіта прокинувся, то побачив, що Зорбас сидить біля мене і готує каву. Обличчя його було бліде, як рейда. Очі запалились і почервоніли від безсоння. Але м'язисті цапині губи хитро посміхалися. «Я не спав цілу ніч, хазяїне. Мав роботу». «Яку роботу, безбожнику?» «Я сотворив диво». Він розсміявся і приклав пальця до губів. «Але не скажу. Ось коли завтра відкриватимемо канатну дорогу, прийдуть оті кнури святити її. Тоді й почуєш про нове диво всемилостивої Богородиці-месниці». Він налив кави в чашки і провадив далі. «А знаєш, з мене би був добрий ігумен. Якби я заснував монастир, то б'юсь об заклад, що всі інші мусили б закритися. Я переманив би всю їхню клієнтуру. Тобі треба сліз, одна мокра губка, і всі мої ікони плакатимуть. Тобі треба грому, то я приладнаю під тайною вечерею таку собі машинку, яка гримітиме. Тобі треба привидів? Будь ласка, мої вірні ченці всю ніч походжатимуть закутані в простирадла, по даху монастиря. А ще кожного року, на свято її милості, я готував би кульгавих, сліпих і паралітиків, які б ураз прозрівали та скакали до танцю. Не смійся, хазяїне. Мав я дядька, так він одного разу натрапив на мула, що вже мало не здихав. Його вигнали на пустир і покинули, щоб там простяг копита. Дядько забрав його до себе і став щоранку ганяти на пашу, а ввечері повертав до себе додому.
«Слухай, дядьку Хараламбісе», – питали селяни, – «нащо тобі цей здохляк?» «А він мені править за фабрику гною», – відповідав дядько. «Отак і мені монастир правив би за фабрику див».